Представники проекту USAID уважно спостерігають за будівництвом. Вони давні та надійні партнери, адже не перший рік допомагають Маріуполю. Тому у міській раді сподіваються на підтримку й цього разу. Порядка 110 робочих місць тут буде створено, відповідно, і об'єм оснащення чуть більше. Хочемо попросити у партнерів, щоб от ці всі 110 робочих місць були оснащені комп'ютерною технікою, мебелью і так далі. Тобто ми, не знаю, орієнтувальна сума – це більше 10 мільйонів гривень. Паркової зони ще не видно. Рослини посадять у квітні, коли потеплішає, а от всередині працювали всю зиму. Побудували внутрішні перегородки, приміщення поділили на кімнати майбутніх сервісів. Тут буде і ЦНАП, і пенсійний фонд, і РАЦ, і представництво комунальних підприємств. Обіцяють обслуговувати понад 1000 людей за день. Представники USAID побаченим задоволені. Кажуть, ідея цікава. Результати роботи вражають. Ми давно співпрацюємо із Маріуполем, тому будемо раді допомогти й цьому проєкту. Головною родзинкою мультицентру стане дах. Тут буде кафе, зона для занять і тренінгів та оглядовий майданчик. Проте роботи ще багато. Графіку поки дотримуються. Но несмотря ни на что, мы рассчитываем, что все работы мы закончим к Дню города и сделаем вот такой вот шикарный подарок нашему городу. Активно ремонтують і веселку. Парк планують відкрити вже на травневі свята. Яна Миронченко, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».